Сінхам, у нас і з'явила геніальна ідея. Ми хочемо вивести індійське кіно на новий рівень. Ми покажемо його в Україні. В них такого нема, там ринок пустий. В українській озвучці воно залетить. Наш конкурент хіба Москалота зі своїми новинами. Вони трішки схожі на індійське кіно. Але на них можна класти піцька. Так заравші роблять. То модно в світі. Ти що скажеш? Вігме, то буде розрев. Привези мені кращого сценариста по блокбастерах. Він вже їде. Ми їх порвемо. Дай Боже, гальорка. Є сценарій на мільярд. Сюжет простий. В твого колеги при смерті прабаба. Він на шаленій швидкості мчить до неї. Тут тобі вже має стати цікаво, чому? Аби доставити заповіт. В точку, курва. Ти то помічаєш і починаєш гнатися за ним. Обігнавши і перекривши йому дорогу. Ти на ходу, в слоумо, вилазиш з машини з пістолем. І одним єдиним пострілом ти здіймаєш машину в повітря. Поки машинася крутить в повітру, ти стоїш і дивишся як лев. І в певний момент витягуєш колегу з машини і кажеш йому: хлопе, ти шо варіат, на що ти сам везеш заповіт, коли вже давно є уклон доставка? Плюс можна додати, що в них є нова фіча. Безпечна доставка. То, коротше, коли без коду в СМС, ніхто не віддасть твою посилку. Ах ти, козел! Невже ти зрозумів, що то була рекламна інтеграція? Уклон тут ні до чого. Мені не сподобався сценарій. Машина в повітрі має довше крутитися. Ти правий, але я тебе благаю. Лиши посилання на додаток в описі. Фільм називається «Левове серце», в якому лев то ти. Слухай сценарій. Твої дівці-красотці хтось не уступив місце в маршрутці. Ти разом з нею приїжджаєш на кінцеву зупинку, аби вияснити, хто то був. Покажися, якщо маєш яйця. Это был я! Это я не уступил ей место! І ти, ледве стримуючи нерви, задаєш йому єдине логічне питання. Чому? Правильно. Бо він москалота. Тому що я москалота! І тут починається саме цікаве. Ти скидаєш сорочку і готуєшся до чесного пацанського двобою один на один. Але є одна проблемка. Маршрутка була повністю набита москалотою. Зав'язується потусовка. І ти кидаєшся на нього як лев. Для реалістичності накладем настоящий рик лева. Але паралельно ти розкидуєш всіх єдним ударом. В якийсь момент ти помічаєш, як головний придурок біжить на тебе. І тут зараз уважно. Ніби набиваючи м'ячик на нозі, ти підкидуєш в повітря іншого варіата. Він сікрутий. І поки він в повітрі, ти використовуєш його як сходинку для стрибка. Приклева. Мощний удар в голову. І він падає. Кінець. Клоун, це не блокбастер, а скучне гімно. Ти навіть не орієнтуєшся в елементарному. Коли ти зверху людину б'єш по голові, вона має відбитись від асфальту. А тоді вже впасти. Сінхам! Є бомбовий сценарій. Фільм називається «Левове серце 2». Чому два? Бо два в два рази більше, ніж один, а відповідно звучить престижніше. Значить, слухай сценарій. Ти зі своєю дівкою-красоткою приїхав відпочити до Єгипту. Ви стоїте на причалі і ні з того, ні з сього. Бам! Ти повертаєш голову і бачиш банду неутесаної москалоти, яка кричить тобі щось наподобі: ей, лох! Якщо ти не лох, випій з нами! Ти дивишся на них і розумієш, що краще сі розвернути і піти, ніж мастити руки обтіво путінські відрижки. Але ти опускаєш голову і бачиш маленького хлопчика, який зі сльозами на очах промовляє: якщо ти підеш, ти будеш лох. І лише одною рукою ти розкручуєш і відриваєш забетонований залізний ліхтар. Москалота заводить машину і намагається втікти. Але є одне але. Як думаєш, а сам? В світі немає машини, котра їде швидше, ніж біжить людина, яка не хоче бути лохом. Іменно так. Ти доганяєш, стрибок лева. Удар в голову і хлоп відбивається від машини і летить максимально вгору. Трубою від ліхтаря ти замикаєш руль і машина починає намотувати круги по колу. А ти весь той час стоїш в центрі і спокійно за тим стеж. Машина нарізає круги по колу, аж поки ті ідіоти не помічають, що в колі стоїть ще одна машина. І в певний момент аварія. Бум. В цій сцені задача чим подовше показати, як машина крутиться в повітрі. Бо ми знімаємо блокбастер,
а не довбану фантастику. Аби люди розуміли, що це знято практично на реальних подіях. Ті, що залишились, один хлоп тікає. Ти кидаєшся на другого. Рік лева. Удар. Бау! Даєш зрозуміти першому, що втікти то можна, але не від лева. Ладошка, пелька. Бах, крутися як дрелька. Інший, рука, вухо. Сальтуха. Потім береш ту всю фездобратію за руки, за ноги, стягуєш докупи, скидуєш ремені і просто гатиш, як остатню сволоту. Кінець повний гімному, сколоту мало відшмагати, її потрібно забити. А хто тобі сказав, що то кінеч? Сінхам, якщо ти не повернешся і не застрелиш їх в моєму серці, ти назавжди залишишся як лох. Думай добре, лохів навіть калькулятор намах. То що, то я би не сказав, що вже аж такий злий сценарій. Особливо кінцівка, розв'язка. Я би ліпше подякував всім, хто в такий важкий час не боючи підписуватись на канал. А особливо всім спонсорам, патронам каналу. Їмчі Зеленкор, Кіліан Артему, Мамокулєгові Мішку і депутату, і всім, хто підтримує. Знаю, вже нині час непростий, то що тисне на мозги людям тяжко, але набагато тяжкіше солдатам. Тому не забудьте задонатити нині на ЗСУ, як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» є в кінці опису. А всіх решта обіймаю і легенько припіднімаю, наскільки здоров. Пильнуйтеся, поважайте батька і матір свою і ставте лайк. Бо я вже за стільки років на таких маю блокнот. Що беру на список? Як влавлю на вулиці, сікора подивлю в ті очі.